Доброго часу доби, і сьогодні ми говоримо про функціональні порушення біліарного тракту. Отже, в першу чергу згадаємо про взагалі функцію біліарного тракту, тобто це, по-перше, концентрація, по-друге, евакуація жовчі. Евакуація жовчі з жовчного міхура настає завдяки скороченню гладкої мускулатури, відбувається координовано зі зменшенням тонусу сфінктера Одді. В проміжках між їжею жовчний міхур спорожнюється приблизно на 25% об'єму кожні 100-120 хвилин під дією мотиліну. Їжа ініціює спорожнення жовчного міхура більш ніж на 75% через різні механізми, як нервові, так і гуморальні, це переважно холецистокінін. І це відбувається в основному через холінергічні нерви. Розслаблення сфінктера Одді шляхом вивільнення вазоактивного інтестинального пептиду оксиду азоту відіграє роль постгангліонарних нейротрансмітерів. Нервове забезпечення жовчних шляхів включає холінергічні парасимпатичні еферентні нерви з печінкової гілки блукаючого нерва, адренергічні симпатичні волокна і сенсорні волокна, які містять речовину П. І саме ці волокна впливають на нервову відповідь, запускаючи центральні вагусні рефлекси. Розладнення будь-якого компонента цієї системи може призводити до болю в правому верхньому квадранті живота і також можуть бути підвищення транзиторне рівня ензимів, ну, але про них ми трохи далі поговоримо. Ну, тут ви бачите, що сфінктер холедуха під номером 1 – безпосередньо, можна сказати, жовчний компонент сфінктера Одді. Ну, сфінктер Одді сам по собі – це вихід ось цей, так, в 12-палу кишку. Але, тим не менш, тут є два компоненти. І вони можуть по-різному дещо сполучатись анатомічно, як ви бачите. Це може бути або ж сполучення ось таке – холедух плюс панкреатичний проток і загальна потім така протока відкривається. Або це може бути окремо холедох, окремо панкреатична протока, або ж просто холедох і до нього ось так під'єднується панкреатична протока. Ну і сфінктер ампули великого дуоденального сосочку під номером 3, так, і під номером 2 сфінктер панкреатичного протоку. Основні функції жовчі ми, в принципі, розуміємо. Так, це процес стравлення, розщеплення, засвоєння нейтрального жиру, а саме емульгація жирів, стимуляція функції підшлункової залози за рахунок жовчних кислот, активація моторної функції кишечника, тобто перистальтика, і попередження надлишкового бактеріального росту в кишечнику, а також всмоктування жиророзчинних вітамінів А, Е, Д, К. Стосовно інервації ми вже згадали, парасимпатична, симпатична, ну і плюс сенсорні волокна. Парасимпатична інервація здійснює за рахунок скорочення, точніше здійснює скорочення стінки жовчного міхура і розслаблення сфінктера Одді. Тобто процес вивільнення взагалі жовчі нормальний забезпечується парасимпатичною нервовою системою. Стосовно нормального розслаблення стінки міхура і процес концентрування жовчі, можна так сказати, концентрації у жовчному міхурі забезпечується безпосередньо симпатичною нервовою системою, тобто розслаблення стінки міхура і скорочення сфінктера Одді відбувається таким чином. Отже, стосовно функціональних біліарних порушень, це такий комплекс клінічних симптомів, які виникають в результаті моторно-тонічної дисфункції жовчного міхура і або сфінктерного апарату жовчних шляхів. Знову ж таки, без ознак органічного порушення, тому і функціональні. Їх поділяють за різними класифікаціями. Є, наприклад, класифікація МКХ-10, яка поділяє їх на дискінезію жовчного міхура безпосередньо і міхурової протоки, ну, якби по окремості. Є класифікація римських критеріїв 4-го з'їзду 16-го року,
функціональних шлунково-кишкових розладів, яка поділяє їх на розлади жовчного міхура і сфінктера Оді, біліарний біль, так званий, функціональний розлад жовчного міхура, функціональний біліарний розлад сфінктера Оді і функціональний панкреатичний розлад сфінктера Оді. Тобто бачимо, що є різні розлади сфінктера Оді. Так як сфінктер Оді, як ми сказали, це дещо така комплексна структура, і в залежності від того, який буде страждати компонент, можуть вирізняти такі ось порушення. Ось, це ми сказали. За етіологією їх поділяють на первинні і вторинні, за функціональним станом гіперфункція або гіпофункція. Ось, ну і все, в принципі, в основному. Отже, дисфункція жовчного міхура – це порушення скоротливої функції жовчного міхура, яке виявляється болем біліарного типу – гіперкінетичним і гіпокінетичним. Тобто, безпосередньо, якщо говоримо про жовчний міхур, ми говоримо про кінетику. Або ж це збільшення кінетики, або ж зниження кінетики, тобто скоротливості самої стінки жовчного міхура. Якщо вона збільшена, її така активність, то відбуваються переймоподібні більш болі. Якщо вона знижена, то більш такий застійний синдром може бути, холестатичний синдром, ниючий біль, гіркота в роті і інші диспептичні прояви. Ну і на фоні різних функціональних розладів можуть часто приєднуватись інші вже навіть органічні розлади. Так, наприклад, якщо гіпокінетичний тип, то, звичайно, буде збільшення якби застою цього жовчу, збільшення загущування жовчі, може виникати сладж-феномен. Тобто таке збільшення загущування, можна сказати, перед жовчно-кам'яна хвороба. Ну і сама й хвороба жовчокам'яна. Дисфункція сфінктера Оді – це функціональний біліарний розлад, який обумовлений порушенням його скоротливої функції, заважає нормальному відтоку жовчі і панкреатичного секрету в 12-палу кишку за відсутності органічної патології. Знову ж таки, залежно від порушень, як ми казали, дисфункція сфінктера Оді поділяється на біліарного типу, вона є взагалі трьох типів. Біліарний тип дисфункції сфінктера Оді є трьох типів. Ось і панкреатичний один тип, панкреатичний дисфункції сфінктера Оді. Тобто панкреатичний і три типи біліарного типу дисфункції. Ну, ми про них будемо говорити у діагностиці. Стосовно етіопатогенезу, як ми говорили, по етіології їх поділяють на первинні і вторинні порушення. Первинні порушення, знову ж таки, не пов'язані з якимись іншими хворобами шлунково-кишкового тракту, тобто первинні. Це може бути невроз, зміна різних гормональних активностей. Знову ж таки, це не хвороби гормональні. Ну, можна сказати, що це клімактерічний у цей період, так, статеве дозрівання, ожиріння, малорухливий спосіб життя, дієтичні погрішності. Це все може впливати. І відбувається порушення продукції гастроінтестинальних пептидних гормонів на фоні цих всіх етіологічних чинників. Тобто холецистокінін, гормону, холецистокініну, гастрину, ну як гормон, зрозуміли, так, медіатору, секретин, глюкагон і нейротрансмітери різні, як от оксид азоту, нейропептид гама, нейротензин під впливом хронічних стресових дій. В механізмі виникнення болю при гіпермоторній дисфункції жовчного міхура частіше виникає в осіб з підвищеним тонусом парасимпатичної нервової системи, про що ми і говорили, що парасимпатика збільшує тонус, точніше, вивільнення жовчі, скорочення самого міхура, ну і розслаблює сфінктер Оді. Тобто, характерне це для ваготоніків, ну, астенічна конституція, частіше жінки молодого віку, значення належить підвищення моторної активності жовчного міхура, це призводить до підвищення тиску в жовчних протоках і виникаючих скорочень жовчного міхура при гостро виникленій гіпертонії сфінктерів Люнтекса-Мартинова або Оді.
Якщо ж це гіпомоторні дискінезії, то важливе значення має зниження чутливості до нейрогуморальних стимулів, високий рівень естрогену, наприклад, симпатикотонія, розвиток ледачого жовчного міхура і атрофія слизової 12-палої кишки зі зниженням синтезу холецистокініну. Первинні дискінезії займають 10-15%, це невеликий відсоток від всіх функціональних порушень біліарного тракту. Частіше тут хворіють люди молодого віку, знову ж таки, на фоні різних астенічної тілобудови, астеноневротики, або ж просто такий невротичний характер, або ж багато стресів. Ну і тому подібно. Стосовно іншого, так, в деяких джерелах ще виділяють, просто поділяють ці етіологічні фактори на групи. Соматовегетативні фактори, про що ми і сказали, неврози, депресії, стреси, негативні емоції, наявність хронічних вогнищ інфекції, це мається на увазі рефлекторні різні порушення рефлектогенні, імпульсація і тому подібне, яка може відігравати тут роль. Наявність хронічного дуоденіту з моторними порушеннями, тобто дуоденогастральний рефлюкс, це також не дуже вписується в визначення первинної дискінезії, але є у деяких авторів така інформація. Наявність, наприклад, папіліту, знову ж таки, на фоні виразкової хвороби 12-палої кишки і вісцеро-висцеральні рефлекси при патології інших внутрішніх органів, знову ж таки, не можна сказати, але, це я просто привела так, щоб ви розуміли, що все неоднозначно. Тому що дуже пов'язані між собою взагалі і імпульсація, і ці всі рефлекси, і нейрогуморальна регуляція з різними морфологічними змінами, і запальними в тому числі. Отже, етіопатогенез вторинних дискінезій, вони, як ви бачите, більшість абсолютно займають у взагалі в цій частці функціональних біліарних порушень. Тобто це гормональні розлади, знову ж таки, клімактеричний синдром, цукровий діабет, ПМС, гепатити, цирози, печінки, правосторонній, наприклад, нефроптоз, хронічний холецистит, хронічний дуоденіт, дієнцефальні розлади і оперативні втручання. Тут більше акцентується все ж таки на органіці, на органічних захворюваннях і тому подібних. Ось, стосовно ось цього ПМС, клімактеричний синдром, якщо говорити саме про синдроми, як синдроми, то це все ж таки хвороби, так? Гормональні, що передменструальний синдром, що клімактеричний синдром, їх лікують. Тому це хвороби. Вагітність, я б не знаю, знову ж таки, відносити їх до якоїсь на фоні органічної патології. Це не патологія, тим не менш, це вторинна все ж таки, так, дисфункція. Досить тут спірні всі ці питання класифікації на первинну і вторинну, як ви бачите. В основному первинна – це ось це, так? А вторинна – це більше органіка. В тому числі на фоні жовчно-кам'яної хвороби. Ось тут більш-менш узагальнено це все подається, так? Сприяючі чинники конституціональні, там дієтичні погрішності, малорухливий спосіб ожиріння і внаслідок розладу нейрогуморальних механізмів в основному, так відбувається це все. Вторинні дискінезії – це все ж таки захворювання шлунка 12-палої кишки, печінки, жовчовидних шляхів, запальні процеси, ендокринні і дієнцефальні розлади, вогнищево-хронічна інфекція і оперативні втручання. Більш-менш, так? Також ось ви можете побачити за локалізацію, за етіологію, первинні і вторинні. Ось в первинні тут виділяють, знову ж таки, генетично обумовлені зменшення м'язової маси, зниження чутливості рецепторного апарату до нейрогенної стимуляції. Вторинні – це вже гормональні розлади, вагітність, системні хвороби, як компонент патогенезу біліарного літогенезу.
Патогенез – зниження регулювального впливу вегетативних центрів, порушення рівноваги між продукцією нейропептидів, гормонів, ганглієврити, солярити, безпосередній вплив інфекційних агентів на нервово-м'язовий апарат – це вже патогенез, знову ж таки, вторинного. Так. Вторинної дисфункції цієї функціональних порушень біліарного тракту. Тобто тут грають роль уже багато чинників, в тому числі на фоні органічної патології відбуваються ті самі, наприклад, якщо інфекційні агенти, запальні якісь, то йде і безпосередній вплив цих інфекційних агентів, і запалення безпосередньо ганглів, нервів і тому подібне, зниження регулювального впливу вегетативних центрів. І конституційні особливості, малорухомий спосіб життя, ну це як такі більш додаткові фактори. Ну тут патогенез, можна сказати, узагальнено. Ось ці більш характерні для вторинного, а порушення рівноваги, конституційні особливості для первинного. Далі, клініка. Є клінічні синдроми, виділяють абдомінальний больовий синдром, диспептичний синдром, синдром холестазу і астеновегетативний синдром. Абдомінальний больовий синдром, знову ж таки, дещо відрізняється від гіпомоторного і гіпермоторного варіанту. Якщо це гіпермоторний варіант, то виникають болі не тільки після погрішності в їжі, а й після стресів. Короткочасні ці болі, вони переймоподібного характеру. Ну, зрозуміло, що збільшується активність і тонус жовчно-міхура, він максимально скорочується і відбуваються такі переймоподібні болі. Вони можуть локалізуються в правому підреберії або в епігастрії і радіюють в праву лопатку, ключицю, збільшується після прийому їжі або вночі. Гіпомоторний варіант – це тривалі болі, іноді постійні, ниючого або розпираючого характеру, інколи просто така тяжкість в правому підреберії з радіацією в спину, лопатку, і ці болі стихають після прийому їжі та жовчогінних препаратів. Стосовно диспептичного синдрому, це постійна гіркота в роті, гіркі відрижки. Ну, в принципі, це і стосовно того, що застій, холестатичний синдром. Так, я вибачаюсь, в мене тут мопс. Вибачаю. Тобто при холестазі, знову ж таки, будуть ці всі неприємні прояви, гіркота в роті, внаслідок всмоктування цих жовчних кислот і тому подібне. Нудота, блювання, здуття живота. Порушення дефекації, якщо це гіпокінетичний варіант, ми розуміємо, що можуть бути закрипи, хоча і проноси, якщо, знову ж таки, відбувається порушене розщеплення жиру, то і можуть бути жирний кал, а жир сам по собі, він пом'якшує дещо і робить таку більш послаблювальну дію. Астеновегетативний синдром – це підвищена дратівливість, слабкість, стомлення, пітливість, тахібрадикардія, а також головний біль. Ой, вибачаюсь. Стосовно діагностики, в першу чергу при функціональних верифікації діагностиці функціональних розладів треба виключити органічну патологію. І знову ж таки за критеріями римськими 4-го з'їзду 16-го року, які і ґрунтувались на тому, аби визначити саме функціональні оці всі різні розлади шлунково-кишкові, вони визначили таку собі, взагалі, по-перше, верифікацію біліарного болю. Потрібно функціональні хвороби жовчного міхура і сфінктера оді діагностувати тільки у випадку наявності біліарного болю. Отже, біліарний біль, відповідно до римських критеріїв, це біль в епігастральній ділянці або правому верхньому квадранті живота, який відповідає всім наведеним критеріям. По-перше, він досягає постійної вираженості і триває більше або дорівнює 30 хвилин. По-друге, він з'являється в різні проміжки часу, тобто не щоденно. По-третє, він інтенсивний настільки, що порушує нормальну активність або призводить до звернення відділення невідкладної допомоги. Четверте, немає суттєвого зв'язку з випорожненням.
Тобто менше 20% епізодів болю мають якийсь зв'язок. І по-п'яте, не зменшується суттєвим чином при зміні положення тіла, прийомі антацидних лікарських засобів або тих, які гальмують секрецію соляної кислоти. Тобто він не пов'язаний з патологією шлунка, а саме є біліарним болем. Його можуть супроводжувати нудота, блювання, знову ж таки радіація в спину або в підлопаткову ділянку, біль вночі може змушувати прокидатись хворого. Діагностичні тести при захворюванні біліарного тракту діляться на скринінгові і уточнюючі. Скринінгові – це функціональні проби печінки, панкреатичні ферменти в крові і сечі. УЗД – потрібно переконатись у відсутності каменів жовчного міхурі, холециститу, наявності перегинів, перетяжок жовчного міхура і переважній частині випадків клінічного значення немає це. Фіброезофагогастродуоденоскопія з детальним оглядом зони великого дуоденального сосочка і уточнюючи це УЗД з оцінкою функції саме жовчного міхура і сфінктера Оді. Це так зване динамічне УЗД, тобто визначають обсяг жовчного міхура наче серця, потім через певні проміжки часу після прийому жовчогінного сніданку, наприклад, яєчних жовтків, що дозволяє оцінити скоротність жовчного міхура і наявність спазму сфінктера Оді. Ендоскопічне УЗД жовчного міхура і жовчних шляхів, гепатобіліс-цинтиграфія, магніторезонансна холангіопанкреатографія, ендоскопічна ретроградна холангіопанкреатографія з манометрією сфінктера Оді. Отже, загальний аналіз крові. Знову ж таки, звертають увагу, чи є чи відсутні запальні зміни. Якщо вони відсутні, це може знову ж таки вказувати на те, що все ж таки це функціональне порушення. Біохімічний аналіз крові, печінкові проби, панкреатичні ферменти. При дисфункції жовчного міхура ці аналізи повинні бути нормальними, а при дисфункції сфінктера Оді може бути їх транзиторне суттєве підвищення, особливо якщо аналіз виконують через 3-4 години після початку приступу. Коли сфінктер Оді занадто скорочується, можливе закидання всіх цих що панкреатичного соку, що жовчного до безпосередньо їх місця знаходження або ж до жовчі і тому подібне, і спричинювати різні такі прояви, або ж як обтураційна жовтяниця, ну якби прояви, але це функціональні прояви, або ж як панкреатит гострий, але знову ж таки це причина функціональна. УЗД жовчного міхура з визначенням скоротливої активності жовчного міхура в нормі через 40 хвилин після холекінетичного сніданку жовчного міхура він скорочується на 40-60%. Якщо це гіпертонічний тип, то через 40 хвилин після жовчогінного сніданку скорочується він більш ніж на 2 третини об'єму. Більш ніж на 2 третини. А якщо гіпотонічний тип, то він розтягнутий, збільшений жовчний міхур, і спорожнення його відбувається менше третини об'єму через 40 хвилин після жовчогінного сніданку. Ендоскопічна також ультрасонографія, як ми казали, тобто при використанні езофагогастродуоденоскопії, якби засовують туди і безпосередньо сонограф. Тобто датчик УЗТ. І таким чином вона саме через цей через сфінктер дуоденального сосочка, так через сфінктер Оді відбувається через стінку 12-палої кишки відбувається верифікація, наскільки взагалі цей жовчний міхур або ж там все що там далі, так ці штуки відповідають нормі, так? І ось, якщо жовчний міхур подивиться саме ендоскопічно, то це краще, тому що ендоскопічна ультрасонографія, вона чутливіша щодо виявлення мікролітіазу, тобто камені менш ніж 3 мм.
Діагностичний пакет також включає езофагогастроденоскопію з оглядом дуоденального сосочка, виявляють набряк, стеноз часто його, так, і ретроградна холангіопанкреатографія, розширення жовчної протоки понад 12 мм і підвищення тиску в холедосі буде говорити на користь дисфункції сфінктера Оді. Динамічна холецистографія з холецистокініновою пробою, зниження фракції опорожнення жовчної міхура менше 40%. Хроматичне п'ятифракційне дуоденальне зондування можуть застосовувати, ну, дуже рідко. Ось, і також холецистографію. Холецистографію з використанням саме мічених радіоізотопів, наприклад, імінодіоцтової кислоти, міченої технеція. В жовчний міхур вводять, ну, точніше, вводяться внутрішньовенно і навіть дивляться, як відбувається екскреція цього препарату разом з жовчу. Ось, в жовчному міхурі 12-палу кишку, чи як? Наповнення жовчного міхуру, ще раз. Під час цього дослідження моніторується екскреція печінкою радіоактивного препарату. Так, це ми сказали. Наповнення жовчного міхура радіонуклідом вказує на прохідність міхурової протоки. Спорожнення жовчного міхура оцінюється у формі фракції викиду, тобто частка в відсотках від загальної радіоактивності після інфузії октапептиду холецистокініну. Знижене спорожнення, тобто фракція викиду менше 40%, розцінюється як дисфункція жовчного міхура, яка може виникати як внаслідок порушення його скорочення, так і підвищення тонусу сфінктера Оді. Крім того, порушенням спорожнення жовчного міхура можуть супроводжуватись інші стани, які не обов'язково проявляють себе колікою. Це жовчно-кам'яна хвороба, холецистит, нервові метаболічні розлади, синдром подразненої кишки і прийом медикаментів. Казали ми і про трансендоскопічну манометрію, дає змогу ідентифікувати сфінктер Оді як зону підвищеного тиску спокої. Ось, і на цей тиск накладаються фазові хвилі і тому подібне. Виконують за допомогою трипросвітного катетера, який проводять через біопсійний канал ендоскопа, і вводять одночасно в загальну жовчну панкреатичну протоку так, що всі три порти мали записувати тиск в сфінктері. Манометричні порушення функції стравоходного сфінктера, точніше Оді, вибачаюсь, включають підвищення базального тиску, підвищення амплітуди фазових хвиль, парадоксальну відповідь на холецистокінін, підвищення частоти фазових хвиль і збільшення кількості ретроградних хвиль скорочення. За результатами дослідження є два типи ураження – це стеноз і дискінезія. Базальний тиск може підвищуватись понад 40 мм штутного стовпчика як при спазмі, так і при стенозі. Але при спазмі ці підвищення мають інтермітуючий характер. Тиск знижується після введення засобів, які розслаблюють гладку мускулатуру. Ось. І, ну, і тут ви можете побачити норму базального тиску, амплітуду, частота за хвилину, напрям хвиль скорочення, антиградні стимулянті, ретноградні. І після введення холецистокініну має бути розслаблення сфінктера Оді в нормі, так як це, знову ж таки, стимулює скорочення стінок жовчного міхура і розслаблення сфінктера Оді. Ну, отже, діагностичні критерії. Ми це все зробили, отримали якісь результати, і ці результати потрібно за допомогою діагностичних критеріїв верифікувати у діагноз функціонального якогось порушення. Або ж це дисфункція жовчного міхура, або ж це дисфункція сфінктера Оді за якимось типом. Отже, дисфункція жовчного міхура. Необхідні критерії – це біліарний біль і відсутність жовчних конкрементів за даними УЗД. Трансабдомінальне УЗД, або ж навіть якщо це нормальна така клініка, так, то можуть застосовувати езофагогастро, ну, ендоскопічне УЗД, коротше. Отже, відсутність жовчних конкрементів саме під цим
в результаті цих досліджень, включно із біліарним сладжем, тобто ось цим, як кажуть пацієнти, піском. І інших органічних порушень при цьому немає. Тобто є біліарний біль, який, знову ж таки, ми визначили, який є критерій цього біліарного болю, але немає органічних порушень. Ну і додаткові критерії, які не обов'язкові, але тим не менш. Зниження фракції викиду при сцинтиграфії жовчного міхура, нормальна активність, концентрація в крові печінкових ферментів прямого білірубіну, амілази, ліпази, якщо активність печінкових ферментів підвищена через іншу відому причину, наприклад, стеатогепатит, то це не виключає, знову ж таки, дисфункцію жовчного міхура. Ось таке. Наступне. Дисфункція сфінктера Оді біліарного типу. Якщо ми говоримо про дисфункцію сфінктера Оді, то необхідний, знову ж таки, біліарний біль. Але при дисфункції сфінктера Оді, як ми говорили у безпосередньо діагностиці, є підвищення активності печінкових ферментів або розширення жовчних шляхів. І може бути так, що це не обидва симптоми одночасно. Тобто або те є вже гарно. І необхідний третій критерій – це відсутність холедохолітіазу, ну і інших органічних порушень. Зрозуміло, відсутність органіки, але присутність біліарного болю і підвищення ферментів. Стосовно додаткових критеріїв, це нормальна активність амілази-ліпази, але може бути підвищена при деяких больових приступах. Ну, амілаза-ліпаза, знову ж таки, так як ми говоримо про біліарний тип, то ми говоримо в першу чергу про активність печінкових ферментів, так як біліарний – це печінкові ферменти, амілаза ліпаза – це ферменти підшлункової залози, тому ми про них зараз не говоримо. Неправильний результат менометрії сфінктера Оді тільки в деяких хворих. Сцинтиграфія печінки і жовчовідних шляхів, якщо придатність є сумнівною, не повинна вказувати на непрохідність жовчних шляхів, часто виявляє сповільнення виділення радіофармпрепарату в жовчі або сповільнений пасаж жовчі з воріт печінки в 12-палу кишку. Ну і ось стосовно, ми не дуже згадували про прояви клінічні, так, взагалі дисфункції сфінктера Оді. Є, знову ж таки, виділяють панкреатичну дисфункцію, біліарний тип дисфункції. І в біліарній дисфункції є ще три типи дисфункції безпосередньо, так? Перший тип – це біль біліарний, ну, знову ж таки, вправо підреберя, епігастральний, може радіювати. Підвищення рівня печінкових проб, яке перевищує верхню межу в два рази і більше разів, так. І звільнення проток при езофагоретроградній холангіопанкреатографії, звільнення проток від контрасту сповільнене, а діаметр загальної жовчної протоки збільшений, більше 12 мм. Це перший тип. Другий тип, коли у пацієнта є біль, але в них не виявляють тільки один або два вказані вищі критерії. Тобто або пацієнти, наприклад, мають біль і збільшений рівень печінкових проб, ось. Але у них, наприклад, за даними УЗД, нормальний більш-менш жовчна протока. То ми говоримо все ж таки про біліарний тип дисфункції сфінктера Оді, але тим не менше це вже другий тип, так, а не перший, коли все прям наявне класично. Так. І третій тип – це пацієнти відзначають рецидивуючий біль біліарного типу, вище вказаних критеріїв не виявляють. Ось. Ну і так. Що ще сказати? Стосовно панкреатичного форми, так, панкреатичного типу дисфункції сфінктера Оді, то найбільш очевидна форма дисфункції, подібна до дисфункції першої біліарного типу, проявляє себе
картиною класичного панкреатиту з болем в епігастрії, часто з радіацією в спину. Підвищення рівня амілази і ліпази в сироці крові. Ось, і якщо немає традиційних причин цьому, тобто камені, алкоголь, то часто це вважають ідіопатичним рецидивуючим панкреатитом. Менш очевидна форма дисфункції стравоходного отвору, ой, господі, чому мені так хочеться стравоходний отвір казати, сфінктера Оді панкреатичного типу, як подібно до третього типу біліарного, так, проявляється тільки болем, і у багатьох випадках ця симптоматика може бути проявом синдрому функціонального абдомінального болю. Отже, панкреатичний тип. Необхідні критерії, знову ж таки, документально підтвердження епізоди рецидивуючого гострого панкреатиту. Типовий біль з більш трьохкратним підвищенням відносно норми активності амілази або ліпази і або ознаки гострого панкреатиту при візуалізаційних дослідженнях. При цьому виключення іншої етіології, тобто, як ми казали, виключення традиційних причин камені, алкоголь і тому подібне. І нормальна картина при сонографії, неправильний результат манометрії сфінктера. Так, ну і лікування. Лікування, в першу чергу, дієтотерапія, так, в період загострення дотримуватись принципів дієтичного харчування, захищати слизову верхніх відділів від механічного, термічного, хімічного впливу. Часте харчування, досить таки обмеження екстрактивних різних речовин, тобто міцних бульйонів, копченостей, консервів, прянощів, маринадів і тому подібне. Варити переважно їжу, тушкувати, запікати на пару. Протягом 1-2 годин після прийому тривалих нахилів треба уникати і горизонтального положення. Кисломолочні продукти, каші на воді або молоці низької жирності, банани, печені яблука досить корисні. Корисні негазовані мінеральні води підігріті. Ось, і поза періодом загострення розширюють дієту при гарній переносимості, організовують за звичайними принципами. Ось. Слід звернути увагу також на нормалізацію режиму сну, забезпечити нормальний відпочинок і також психотерапевт, якщо значні стреси, стресорні фактори. Стосовно медикаментозного, при гіперкінетичному гіпертонічного типу, це седативні препарати, тобто фітопрепарати, натрій-преміт, транквілізатори, також це холеспазмолітики, дротаверин, пінавіріумбромід, гімекромон, мебеверин і так далі. Холеретики, які стимулюють синтез жовчі, вони діляться на істинні рослинного походження і гомеопатичні хофітол, різні конфлавін, фламін і тому і так далі. І гідрохолеретики, які стимулюють синтез водяного компонента жовчі, це мінеральні води, препарати валеріани у вікових дозах, до 14 днів призначаються. Також теплові процедури, озокерит, парафінові аплікації, бальнеотерапія, мінеральні води малої мінералізації і насиченості. Ну і фітотерапія – це жовчогінні різні збори, переважно холеретичної дії. Якщо це гіпотонічний, гіпокінетичний тип, то застосовують тонізуючі препарати – настійку женьшеню, китайського лимонику, елеутерококу, холеретики, знову ж таки, які містять жовч, екстракт жовчі, алохол, дегідрохолова кислота, холензим, синтетичні препарати – циквалон, холекінетики стимулюють скорочення жовчного міхура, прокінетики, домперидон, наприклад, тюбажі при гіпотонічній формі з мінеральною водою і тому подібне. Фізіотерапевтичні процедури – це електрофорез сульфату магнію в область правого підреберя, модульні струми, електростимуляція, бальнеотерапія – це середня мінералізація, газонасищеність, фітотерапія, жовчогінні, холеретики, холекінетики.
Все. Це все, що я хотіла вам сказати. Використані джерела. Можете подивитися сайти. Ось. Ну і таке інше. Все, дякую за увагу. До побачення.